Чудова гра Войцеха-Щенсного, 32. М'яч там скупчення футболістів, і м'яч просто летів напрямку в ріт. Месі удар! Леонель Месі! 788-й гол в його професійній кар'єрі. І нагадаю, він таким чином святкує. Суарес проводить суперника. Кутовий. Залітає той у ворота. Салісу рятує збірну Гани, виносячи із порожніх воріт майже самісінької лінії. Хороша відповідь від ворога. У штрафному майданчику простріл, його і м'яч залітає у ворота. Збірна Сполучених Штатів Америки зуміла скоротити відставання до одного і дарує нам дуже напружене завершення. Чемпіонатах Вітіння. Непогано, технічно Вітіння. Тому його звичайно взяли на чемпіонат світу. Останній удар, звичайно, що він Ліонель Мессі. Його магічний дотик і забиває збірна Аргентини. Партнера тепер уже Ангамалюз м'ячем у штрафний майданчик. М'яч, який сейв Едерсона. Перший момент у Камеруна. І в компенсований час Едерсон неймовірному стрибку. Браво! Передача у напрямку Маркуса Рашфорда. Решфорд входить в штрафний майданчик. Ріже кут, намагається з Робертсом розібратися. Лівою б'є. І м'яч опиняється у сітці. Здавалося, він влучив у голкіпера. Проте голкіпер не врятував. Дені Уорд пропускає втретє. Маркус Решфорд забирає. Привоз Ремо, Ройлер, знімає руки до гори і не показує.
штрафний проливає в голкіперський кут. Він тягне, його наздоганяє. Сон призупиняється перед штрафним майданчиком. Віддає передачу.